радощі та переживання. Такі емоції відчувають студенти-першокурсники технологічно-промислового коледжу Вінницького національного аграрного університету. В останній день літа близько 300 вчорашніх абітурієнтів сьогодні стали студентами коледжу. Їм вручили символічний ключ до знань та залікову книжку. З нагоди Дня знань вітаю усіх з початком навчального року та хочу побажати вам віри у ваші власні сили та завзяття. Я дуже задоволена тим, що вступила саме у технологічно-промисловий коледж Вінницького національного аграрного університету. Я впевнена, що саме у цьому закладі я зможу досягти успіхів. Із вітальним словом до першокурсників звернувся президент Вінницького національного аграрного університету Григорій Калетнік, який побажав лише перемог на обраному шляху та акцентував увагу на вдалому виборі навчального закладу. Григорій Миколайович відзначив стрімкий розвиток коледжу і, підтримуючи шлях модернізації навчального закладу, подарував мультимедійну техніку. Також президент університету нагородив грамотами найкращих викладачів та студентів коледжу. Я бажаю, щоб ці знання студенти-першокурсники здобували в українських вузах. Я бажаю студентам, щоб вони ці знання реалізовували у нашій прекрасній, чарівній Україні. Бо саме в цьому полягає суть розвитку майбутнього України. Зараз у нас, наприклад, різко на ринку праці пішли тенденції до того, щоб вивчати агрономію. Всі технологічні спеціальності, які пов'язані саме із діяльністю аграрного сектору економіки. Коледж постійно розширює свою географію. Цьогоріч близько 30 студентів з інших регіонів України навчатимуться у технологічно-промисловому коледжі Вінницького національного аграрного університету. Наші студенти, навіть ті, хто приїжджає з інших областей, вони теж відзначаються своєю такою креативністю, вони творчі, талановиті, мають великі досягнення в спорті. У нас навчаються студенти Житомирської області, Хмельницької, Черкаської, Одеської. Дуже приємно теж відзначити, що до нас навіть приїхали навчатися з Закарпатської області. Тому географія широка і ми цим пишаємося. Під час навчання студенти технологічно-промислового коледжу Вінницького національного аграрного університету можуть проходити стажування за кордоном. У цьому році більше 60 студентів нашого коледжу пройшли міжнародне стажування на підприємствах Європи. Найбільше ми співпрацюємо з Німеччиною, але в цьому році ми долучили програми по Англії і по Чехії. Наші студенти перебувають на міжнародному стажуванні максимум це 3 місяці, тому що це студентські програми, які проходять виключно у канікулярний період. Звісно, наші студенти заробляють кошти, і це не малі кошти, що не може не радувати, адже сьогодні студент, який навчається на 3-му курсі, якому виповнилось 18 років, може за період проходження міжнародного стажування заробити до 4 000 євро. Саме позитивні відгуки знайомих та випускників коледжу стали основним фактором при виборі навчального закладу. Хочу стати механіком, тому я пішов цей коледж. Чув про цей коледж, мені сподобався він, тому я в нього поступив. Тут дуже такі гарні, дають вони знання, дають дуже гарну початкову навчальну базу дітям. Багато в мене знайомих тут дітей позакінчували цей коледж, знаю від знайомих. Очікуємо, що буде навчатись добре, що будуть навчати добре, що здобуде свою професію, за якою приїхав сюди. Приїхав він поступати на технолога по м'ясі. Я сюди вступив, тому що хочу пройти стажування в Германії. Я поступила сюди із-за того, що тут гарні відгуки, всім подобається, і я обрала професію юриста. Ми довго шукали, ми не одразу вирішили. Ми в інтернеті знайомих питали просто про цей коледж, якби самі кращі були відгуки. Я вступила на спеціальність консервування, зберігання та переробка м'яса, тому що це була моя мрія з дитини. Але я хотіла залишитись в школі. Цей вибір був спонтанний, адже мені це порадили друзі піти саме в цей коледж. Знаю, що у технологічно-промисловому коледжі Вінницького національного аграрного університету я зможу здобути знання для отримання моєї майбутньої професії. Своє дозвілля студенти технологічно-промислового коледжу Вінницького національного аграрного університету
можуть проводити у нових реставрованих спортивних залах. Зокрема, тут функціонують спортивні секції, вокальний гурток та народний ансамбль танцю «Ровесник». Студенти-першокурсники перегорнули важливу сторінку у літописі своєї біографії і з трепетом та радістю чекають освоєння нових, ще не звіданих горизонтів професійного становлення в технологічно-промисловому коледжі Вінницького національного аграрного університету.